Я вас вітаю. Дуже вдячна вам за те, що ви відгукнулися на нашу пропозицію. У нас є мета і така, так би мовити, ціль всім славутичанам дати можливість обрати дійсно гідного кандидата на посаду міського голови. І тому ми вирішили всіх кандидатів поставити в рівні умови. В нас є 4 конверти, в них є 4 питання. 4 питання, вони однакові для всіх. Їх послідовність вирішить лише доля. Перш ніж ми розпочнемо, я хочу розпочати з такого міні-бліц-опитування. Ви готові? Прошу відповідати вас, не замислюючись. 3 ваші сильні якості. Ну, це, що я точно не підкупний, не можу сам сказати, що я єдинолічний якийсь ігрок, да? Що в мене сильна команда. І третє, що біля мене сильні жінки. Які якості чи риси характеру ви не сприймаєте в людях? Це коли, знаєте, я вірю, що людина, що я розумію, що людина бреше, а мені треба її вислухати до кінця. Яка остання книга, яку ви прочитали? Ну, це книги всі по психології, і зараз вивчаю, хочу, щоб було краще розмовляти українською мовою, то в мене зараз всі книги якраз для того, щоб поліпшити свою мову на українську мову. Яка історична постать вам імпонує? Ну, Жанна Д'Арк, мабуть. Цікава відповідь. Ваша мрія? Моя мрія, щоб Славутич це було місто дійсно 21 століття. Добре, ну я думаю, ми можемо розпочинати. Нагадаю, що на відповідь у вас є лише 3 хвилини і не секунду більше. Будь ласка, тягніть, озвучуйте питання, і як будете готові, можете відповідати. Основні напрямки розвитку міста на найближчі 5 років. Ну, знаєте, я вам так скажу, що це знову ж не моя ідея, а ідея мого товариша. Може, комусь він подобається, комусь ні, але сьогодні така нагода є, що в мене мій товариш замміністра оборони. Да? І я дослухався до одного, не буду відверто казати, це Ільгіс Іскаков. Да? І коли він в розмові зі мною він сказав, що от добре було б тут училище для погранців, да, зробити. І коли я своєму товаришу Сашку позвонив, кажу, от в нас місто таке, в нас саме така крайня точка, і тут якраз все для того є, щоб організувати. І в нас була розмова, і ми в цьому напрямку десь крокуємо. Ось. Тому це перше. Друге – це профтехучилища, які, я сьогодні розумію, сьогодні є підприємства, які сьогодні страждають від кваліфікованих робітників. Ну, я вам можу сказати на своєму прикладі, що сьогодні ні бармена, ні офіціанта, ні повара я не можу знайти. І також і швачку, яка це напрямок, який в нас є, да, на підприємстві. Тому треба тут в цьому напрямку десь бути. І щоб було місто таке, знаєте, щоб люди сюди хотіли їхати, як не російське, привлекательним, щоб воно було. От. Тому ми будемо з нашою командою в цьому напрямку і працювати. Добре, дякую. Наступне питання. Чи можливо реанімувати медицину в Славутичі, як це зробити? Ну, теж розумієте, це таке питання, в якому я тільки почав розбиратися. І то тільки тому, бо в мене в моїй команді є фахівці в цьому напрямку. Да? Ми все одно нікуди не дінемося від платної медицини. Да? І треба і безплатно для людей, які не можуть десь, в яких є якісь льготи, чорнобильці, вони повинні обслуговуватися в такому. Тому я думаю, що разом все можна зробити. Ну, тут було багато питань, знаєте, політично це було, роддом оставляти чи не оставляти. Ну, так як в нас чоловіки
вже не ті, що були 15 років, да, не та рождаємося в місті, то я думаю, що питання, коли був Ладежев, да, він правильно зробив, що родом закривав. Знову мене хтось там скаже, що я там такий-сякий, все закривати. Ну, з економічної сторони для нашої больниці, да, це було правильне рішення. І для бюджету. Сьогодні ми з бюджету втрачаємо на утримання цих людей 2 мільйони. Ну, тільки фахівець може сказати, що Ладежев був правий, а проста людина зрозуміла, скаже, що все пішло десь якийсь, під якийсь відкос, там ще якісь. Ну, я думаю, що це теж, знову ж, це разом все можна робити з новим скликанням депутатів. Добре, наступне питання. Чи варто продовжувати рятувати від банкрутства КП ЖКХ, при цьому не залишатися, при цьому не залишитись без тепла? Ой, ну це така боляча тема, і мені дуже, якби б тут був Агафонов Олег, да, він би, мабуть, краще розказав, бо він сьогодні директор Укртепло, один із директорів Укртепло, і я сьогодні тільки розбираюся в цьому питанні. Да. І я можу вам сказати, що тут повинна була бути команда роботи нашого мера, його замів і директорів чи фахівців з Укртепла. Бо все одно багато міст переходить на альтернативи на тепло. І те, що сьогодні в такій, от, наприклад, зараз така погода, то ми могли б опалюватися від зеленої енергії, як в народі її кажуть, зеленка. Да? Ну, теж треба розбиратися, бо тут політика. Тут я дивився Тушева, його інтерв'ю, він правильно сказав, що тут політика, бо сьогодні вони втрачають 1,5 мільйона. Це тільки те, що я знаю. І 600 тисяч десь на холодній воді. От. Тому теж тут фахівці можуть дати. Знову ж, я хочу в цьому розібратися. Ну, я можу розібратися тільки, коли ми десь отримуємо перемогу, і тоді вже дійсно будуть займатися люди, які в цьому розбираються. Ну, але все можна. Все можна зробити. Добре, дякую. І останнє питання. Як зробити Славутич привабливим для інвестора? Ну, це от тим, чим ми зараз займаємось. Розумієте, в мене такий мій бізнес, да, і я ніколи ну, не вагався, коли я вкладав гроші в своє підприємство із командою, і з моєю дружиною. Ми, знаєте, у нас такий був, ми живемо один раз. Да, і ми все робили для того, щоб люди могли прийти. Все починається, там, якщо театр починається з вішалки, да, то ресторан починається з туалету. Столітній кімнат. Да? Тому в нас, коли нам якийсь журнал там запропонував, що це таке, там в Інстаграмі завжди фотографуються, пишуть старий Талін. Ми думали, що це в Талліні, в Естонії, а тут в Славутичі. І приїжджали, нам якісь там навіть нагороду давали за це. Да? То, бачите, люди ж приїжджали. І ми таке місто повинні зробити, щоб інвестор прийшов, воно повинно звучати завжди, що в Славутичі саме найкраще. От наша команда сьогодні, і це вже з Ярославом Москаленко було озвучено, коли він мене спитав, от що ти хочеш, щоб в Славутичі було, да? То це стадіон, який він сьогодні подарував з іскусним да, полем, і він сьогодні до сих пор не укладене це покриття, да? І він розуміє, що це треба буде в першу чергу робити, бо воно пропаде там. І котлован, який в нас сьогодні є, я ж вже казав в своєму інтерв'ю, що можна сьогодні зробити 40 на 20 чи 30 на 15. Це такий іскусний басейн, щоб люди могли там загорати, не їхали там десь в тій воді, не ясно якого кольору купалися. Чернігів сьогодні, в них є Шишкін, це зона відпочинку, і Ріверсайд готель. І туди наші славичани їздять. Це в першу чергу буде привабливим для тих людей, які літом приїздять до своїх батьків чи знайомих. І багато таких можна локацій ще зробити. Ну, знову ж, це така, знаєте, командна робота. Бо сьогодні, що в нас є
навіть між нами, підприємцями, мером і його замами, то це не робота. От чесно вам скажу, мені сьогодні, як підприємцю, чи я знаю, чи там ще одніх, ну, ми сьогодні не живемо нога в ногу з мером. Да? І якщо так розібратися, то він і нам не потрібен. Бо за 5 років цієї команди, що прийшла, нічого хорошого там, да, чи ми не бачили по відношенню до нас, до бізнесу. От і все. Добре, дякую. І ще один приємний бонус. Ви можете звернутися зараз до виборців, і у вас також є 3 хвилини. До виборців я можу сказати, коли ви виберете нашу команду і мене мером, то вам не буде соромно за нас. І за мене теж. Все, дякую. Добре, дякую вам за інтерв'ю і за те, що ви погодились. Все, дякую.